На те, щоб переконати їх не воювати за Сталіна, а вступати в лави УПА і спільно боротися проти комунізму, який перед цим чинив геноцид проти української нації у вигляді Голодомору. Підрозділ Червоної армії проїжджає через пропускний пункт і слідує далі на захід, на здоїм німецькому вермахту, який там уже закріпився на території сусідньої Польщі. Я хочу сказати, що підрозділи Червоної армії, які на Західній Україні брали участь в боях проти російського вермахту, помилково їх називати поганими москалями, по тій причині, що більшість хлопців, які тут воювали проти вермахту, це були жителі України, це були українці, зокрема, Тернопільщини, Франківщини, Хмельниччини, Рівненщини, Волині, Житомирщини. Це не ми. Наша дистанція, які захопили цей важливий для німців пункт. Німець наказує поліцаю відкрити шлагбаум і перепустити його підрозділ через контрольно-перепускний пункт. Вояка відповідає. Розпочинаючи між українськими танками та підрозділом німецького вермахту. Запустили.